Доброго ранку, 6:45, до вашої уваги перші факти вівторка, 20 жовтня, у студії Юлія Сенек. Боротьба з коронавірусом, деокупація Криму, Донбасу та українська армія – це одні з головних тем, про які сьогодні говоритиме Володимир Зеленський в парламенті. Він виступить у Верховній Раді щорічним посланням. Подібне звернення мало бути ще навесні, але через карантин його перенесли. За даними Офісу президента, Зеленський закличе українців дотримуватися карантину та не ігнорувати поради медиків. Окремо глава держави зупиниться на питанні Криму, запропонує створити міжнародний майданчик для деокупації цієї території – Кримську платформу. До неї мають приєднатися країни ЄС, Туреччини, Канада, Британія. Також Володимир Зеленський пояснить, навіщо запроваджувати вільні економічні зони на Донбасі, розтлумачить своє бачення розвитку української армії. За попередню добу на коронавірус в Україні захворіло 4766 людей, одужало 1112 пацієнтів, 66 українців від цієї недуги померло. Найбільше інфікованих виявлено у Києві, Харківській та Львівській областях. Слідом ідуть Одеська та Чернівецька області. Кількість активних недужих становить майже 172 тисячі осіб. Загалом у світі від початку пандемії захворіли понад 40 мільйонів людей. У ковідному фонді залишилося ще 34 мільярди гривень. Про це в ефірі «Свободи слова» розповіла заступниця керівника Офісу президента Юлія Ковалів. Так у тих, хто ж грошей має вистачити на закупівлю ШВЛ, підведенню кисню до лікарень та доплати медикам. Представниця влади спростовувала інформацію, ніби понад половина грошей пішла на дороги. Загалом на будівництво витратили 16 мільярдів, запевнила Юлія Ковалів, тобто десь п'яту частину. Щодо решти питань, то у парламенті на них має відповісти міністр охорони здоров'я. Ми ще раз тут сильно маніпулюємо ковід-фондом. Станом на сьогодні в ковід-фонді невикористаних грошей 34 мільярди. Шановні українці, гроші є. Все фінансування всіх потреб – медицини, кисню, додаткових доплат до кінця року лікарям, додаткових питань соціальної підтримки, гроші в ковід-фонді станом на сьогодні є. «Укрзалізниця» просить українську владу у разі посилення карантину не обмежувати її роботу. Мовляв, зупинка залізничного транспорту в країні призведе до погіршення епідситуації. Про це компанія написала у себе на сторінці, в соцмережі. Залізничники переконані, якщо потяги зупиняться, пасажирам доведеться їздити автостопом і маршрутками, а там мало хто дбає про захист. «Укрзалізниці» нагадують, якщо паралізувати їхню роботу, 25 тисяч працівників залишаться без діла. Просять уряд не забувати також про економічні чинники і наголошують, що у Європі навіть під час жорсткого карантину залізничне сполучення не припиняли. На фронті майже ідеальна тиша. У штабі ООС нарахували лише дві провокації. Російські окупаційні війська стріляли з гранатометів у районі Луганського. А біля Авдіївки найманці запускали розвідувальні безпілотники. Їх наші українські армійці знищили. Водночас в ОБСЄ фіксують провокації бойовиків. Лише за вихідні на Донеччині найманці влаштували щонайменше два десятки атак. Також безпілотники міжнародних спостерігачів виявили, як з Росії на українську територію заїжджали дві автоколони вантажівок. Серія помилок у російському сегменті Міжнародної космічної станції. Тепер там зламався туалет. Наймовірніше, через бульбашку, що творилася в системі. Екіпаж намагається відремонтувати пристрій, а поки використовує іншу вбиральню в американському сегменті. Минулого тижня у російському відсіку зламалася система забезпечення киснем. Поки її ремонтували, мешканці МКС також обслуговувалися системою, встановленою в американському сегменті. Прохолодно, але без дощів. Таку погоду на сьогодні обіцяють синоптики по усій Україні. У середньому температура повітря прогріється до 13 градусів. Найтепліше буде на півдні країни. Тут стовпчики термометрів покажуть плюс 13, плюс 15, вище нуля. На Одещині навіть усі 16. У столиці у день без опадів температура коливатиметься від 10 до 12 з плюсом.